Залишиться під вартою до 9 лютого. Сергій Легостов, адвокат одного з фігурантів справи про так званий тероризм Сервера Мустафаєва, намагався оскаржити його арешт, але окупаційний Верховний суд Криму очікувану апеляцію захисту відхилив. Кримсько-татарського активіста Сервера Мустафаєва окупанти затримали торік, наприкінці травня, звинуватили у спробах повалення державного устрою в Росії та причетності до забороненої там організації Хізбут Тахрір. Суд определил, что закрытое заседание будет проходить якобы по основаниям обеспечения безопасности участников процесса, что является незаконным без указания конкретных фактических обстоятельств. Огласил, правда, в открытом. Мы были не согласны с этим, и суд, что единственное изменил, формулировку постановления суда первой инстанции, исключил, что то обстоятельство, что Мустафаев Сервер якобы может скрыться от следствия суда. Это суд исключил. І в одній камері з Сервером Мустафаєвим у Сімферопольському СІЗО зараз перебуває політв'язень Едем Бекіров. Тяжкохворого кримського татарина російські силовики сьогодні возили на психіатричну експертизу до республіканської психлікарні для підтвердження його підсудності. Он никогда не жаловался на заболевание головы. В дальнейшем будет заключение о том, что он вменяем, не страдает психиатрическими заболеваниями. Водночас на фізичний стан здоров'я бранця тюремники не зважають. За словами адвоката, тяжкохворий Едем Бекіров зараз найбільше скаржиться на біль у серці та підвищений тиск. Жахливі і умови утримання в СІЗО. Камера на двоих 6 квадратных метров. Это вообще не соответствует даже минимальным нормам квадрата на человека. Холодный бетонный пол, отсутствие вентиляции, одно маленькое окошко. Видеокамера, круглосуточное наблюдение.